Sydney, Philadelphia, Аминевсі, я хочу всім подякувати, які від'їжджають. Зараз ми звідси їдемо з блаженнішим Філадельфії. Я буду вас завтра там чекати. Блаженніший з нами буде на зелені свята. І так ми завершимо цей період очікування Святого Духа. Щиро дякую ваше блаженство всім владиким священникам, всім нашим мир'янам, нашому хорові, зокрема всім, які нас в Вашингтоні гостили. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!